Ну, а ми повертаємося до головної теми дня – кадрових змін у Генеральному штабі. Про це і не лише про це ми далі поговоримо із Олександром Камишиним, міністром із питань стратегічних галузей промисловості України. Пане Олександре, я вас вітаю в ефірі. Бажаю здоров'я. Отже, розкажіть, будь ласка, як у Міністерстві стратегічних галузей промисловості оцінюють сьогоднішнє рішення про ротацію головнокомандувача Збройних сил? Ми не оцінюємо рішення Верховного головнокомандувача, ми їх виконуємо. Загалом, вчорашнє рішення про створення окремого командування безпілотних систем, сьогоднішні кадрові рішення – ті рішення, про які казав президент, про зміну команди, вони говорять про те, що ми маємо змінюватись самі з часом. Це те, що я завжди казав своїй команді. Війна міняється, міняються підходи. Ми маємо змінюватись самі для того, щоб правильно адресувати зміни навколо. І зрозуміло, що з зміною людей будуть мінятися підходи, нові стратегії, нові тактики, і ми в цьому плані готові надати Збройним силам необхідну достатню кількість озброєння, військової техніки для того, щоб швидше вибити русню з України. Ну, власне, президент Володимир Зеленський, він поставив багато задач перед новим головнокомандувачем. Серед них і перерозподіл зброї, і логістика Збройних сил, і призначення командувача сил безпілотних систем, про які ви згадали. Скажіть, чи багато завдань цих перетинаються із задачами вашого відомства? Звичайно, дивіться, минулого року весною, наприклад, якщо б ви вийшли і спробували б купити якісь дрони, зроблені в Україні, ви навряд чи щось купили б, тому що декілька великих виробників були законтрактовані до кінця року, а менші виробники зазвичай не мали ще готового сталого продукту. Сьогодні ви можете вийти і купити будь-що від мільйона FPV до десятків тисяч страйкерів, які б'ють на середню відстань, до тисяч страйків, які б'ють на далеку відстань. І це залежатиме все від того, який план ви матимете, які місії ви виконуватимете. Для цього нам потрібна чітка координація з Генштабом. І в цьому плані ми розраховуємо на те, що нове командування безпілотних систем вибудує роботу так, щоб ми чіткіше розуміли, чого більше чого треба. Вас погано чути, можете повторити останні буквально кілька фраз, які ви сказали? Достатню кількість. Пане Олександре, на жаль, у нас зірвався зв'язок з Олександром Камишиним. Нагадаю, у нас на зв'язку був міністр з питань стратегічних галузей промисловості України. Нова машина.